Відродити легендарного Елвіса Преслі вирішили у Сполучених Штатах. До 40-ї річниці смерті короля рок-н-ролу влаштували конкурс його двійників. Що потрібно, щоб стати копією Елвіса, дивіться далі. Перед тим, як вийти на сцену, Меттью розігріває голосові зв'язки, робить бездоганну зачіску і мейкап. Усе це, щоб стати викопаним Елвісом Преслі, кумиром із дитинства. Рівно через 40 років після смерті короля рок-н-ролу Меттью з молодшим братом приїхав до Мемфіса взяти участь у конкурсі на найкращого двійника славнозвісного Елвіса. У 50-ті роки минулого століття саме в цьому місці співак зробив свої перші музичні спроби, а також створив непідробний стиль в одязі. Мене навіть у школі дражнили за те, що я люблю Елвіса. Завдяки цьому я нажив багато друзів, але й багато ворогів. Поборотися за звання найкращого двійника Преслі може чи не кожен охочий із будь-якої країни світу. Усі конкурсанти змагаються в групах, залежно від віку чи рівня музичної підготовки. Журі оцінює насамперед якість вокалу. Не менш важливе і вміння триматися на сцені та зовнішня схожість з Елвісом. Нам не складно співати. Ми постійно слухаємо пісні Елвіса в машині. Їдеш на роботу, слухаєш, повертаєшся, слухаєш і таким чином постійно тренуєшся. Конкурс проводять щороку в серпні під час так званого тижня Елвіса Преслі у Мемфісі. У цей час сюди з'їжджаються тисячі фанів і віддають шану творчості короля рок-н-ролу. Звичайно ж, більшість із нас не могла побачити співака особисто, тож це чудово, що вони намагаються відтворити його зовнішність, голос, манери. Я знаю, що це не Елвіс, але цікаво пофантазувати, як він міг виглядати. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 43 Елвіси. Організатори кажуть, доки люди ним цікавляться, пам'ять про Преслі житиме. Віталій Кушмурук, новини телеканал «Інтер».